Доброго ранку, 7:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Юлія Кирилюк народилося 10 дітей – 7 дівчаток та 3 хлопчики. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 620 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 71 виклик. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. Створення ще однієї об'єднаної територіальної громади з центром у селі Старий Остропіль Старокостянтинівського району погодила Хмельницька обласна державна адміністрація. Про це розповіла Суспільному начальниця управління інформаційної діяльності та комунікацій із громадськістю ОДА Інна Михайлова. За її словами, до складу новоутвореної ОТГ увійдуть Староостропільська, Сербинівська, Коржівська та Вишнопільська сільські ради з селами Старий Остропіль, Райки, Сербинівка, Йосипівка, Левківка, Калинівка, Коржівка, Махаринці, Вишнопіль, Мартинівка, Северини та Малий Вишнопіль. Виставу «Як не втратити Різдво» представлять вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв. Про це розповіла завідуюча театральним відділенням Олена Лежанська. Жінка – автор ідеї вистави та режисер-постановник. Сценарій написала Марина Бортник-Гулевата. Вистава відбудеться 14 та 16 січня о 17:30 у Великій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв. Вхід вільний. Вистава, яка буде формувати в дітях український такий дух, сучасна, але з українськими традиціями. Ну, я бачу по своїм дітям, які, як вони змінюються, граючи у таких виставах, тому сподіваюся, що і всі діти будуть змінюватись. Вона легка, весела, але є над чим задуматися. Історія відбувається в лісі, і одне неслухняне лисенятко – прототип деяких наших дітей, можливо, людей, які в щось не вірять, десь у них грає таке суперечка з батьками, і лисенятко втікає з дому. І далі розвиваються по сюжету ситуації, як його друзі допомагають шукати, знайти свою родину, і щоб це втрапилося саме на Різдво, щоб він не втратив ще одне Різдво і не втратив свою родину. 104 команди змагаються у чемпіонаті преміум-ліги з футзалу в обласному центрі. Про це розповів керівник Хмельницької асоціації мініфутболу і футзалу Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд, що беруть участь у подібних змаганнях. Чемпіонат преміум-ліги з футзалу визначиться в середині березня. У чемпіонаті преміум-ліги з футзалу приймає участь 104 команди. І хочу сказати, що для нас, як для асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області, це є гордістю, тому що така кількість команд навіть в містах-мільйонниках відсутня. Згідно плану календаря наших змагань, фінал Кубку преміум-ліги запланований на першу декаду лютого місяця, ну а загалом чемпіон преміум-ліги визначиться всередині березня, і, власне, і чемпіон преміум-ліги представить наш регіон у фіналі аматорської футзальної ліги України. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!